Понад 27 тисяч переселенців наразі проживають в Ужгороді. З них понад сотня, у тому числі й третина дітей, з Донеччини, Луганщини та Харківщини, розмістилися у відділенні тимчасового перебування Ужгородської міськради на вулиці Сергія Мартина. Приїхали ми з чоловіком з Луганської області, місто Креміна. Болить. Окуповане з 18 квітня 22-го року. Предоставили кімнату, кімната мебльована, речі, ті меблі тут були, ну, деякі ми самі збирали, потім як довезли, а затишок створюємо саме. Кухня, туалет, пральня, клас та кімната та коридор. Можна почитати або пограти. На кухні за чистотою, ну, є у нас відповідальна людина за це, але ми кожен за собою прибираємо, бо цінуємо все-таки це майно, ну, то, щоб не ламалося, щоб було чисто, це таке нержавіло, прибираємо, щоб не було зайвого цього запаху. Приготовив, помив, повитирав за собою, є засоби, які для цього користуємося ними. Тобто, кожен підтримує чистоту за собою. Нема за цим ні сварок, нічого. Кожен знає свою роботу, кожен приготовив борщ, суп. Все вистачає, так. Да. Адміністрація закладу надала, ну, практично, скажімо так, мені окрему кімнату, де я можу проводити онлайн-уроки. У мене на минулий навчальний рік було десь приблизно, не приблизно, а точно 20 уроків на тиждень. Це мінімум. Взагалі, ну, нормальні. Проживати можна. Ремонт приміщень тут провели коштом міського бюджету, облаштування та меблі, допомога громадських організацій та міжнародних партнерів. Мешканці, котрі тут проживають, вони не сплачують за проживання і отримують це як соціальну послугу, котра є для них безкоштовною. Утримання будівлі відбувається коштом Ужгородської міської ради і оплата заробітної плати фахівців. Комунальні послуги компенсовуються за рахунок державного бюджету. Тут є також можливість поспілкуватися і з психологом, і з фахівцем із соціальної роботи і отримати будь-яку необхідну соціальну послугу. Завдяки співпраці із нашим містом-побратимом Дармштадт мають можливість передати мешканцям нашого відділення засоби гігієни, продуктові набори. Через гуманітарний центр «Совине гніздо», а також ще нашими партнерами є громадська організація «Неємія». Саме з метою вивчення потреб ВПО і прибула до Ужгорода делегація німецького міста-побратима Дармштадт, з яким співпрацюють вже понад три десятка років. Під час війни не тільки прихистили в себе українців, а й долучаються до спільних проєктів, постійно допомагають. Це і генератори, гуманітарні вантажі в «Совине гніздо». Мета цього візиту – планування проєкту для партнерської відбудови і підтримки Ужгорода, як під час війни, так і після. Головні питання – забезпечення енергетикою, світлом, допомога у будівництві та функціонуванні реабілітаційного центру, а також питання соціального житла для переселенців Ужгорода. Йохен Парч каже, важливо було почути потреби українських партнерів, аби максимально допомогти. Вже почали переговори з великими фірмами щодо забезпечення потужними генераторами.